Вітаю! Чому здулися російські пропагандисти? Де зник Кісільов? Чому ми не чуємо про ядерний пепел, про Дикий Захід? Що сталося з Сіманян? Чому в депресії Соловйов? І далі. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. І підтримайте український YouTube, особливо політичний. Друзі, пропагандисти російські сьогодні вже почали здуватися, причому дуже сильно. Частина із них почала робити дуже гучні заяви, типу там Путін не прав, давайте посмотрим на Запад, ядерне оружие использовать нельзя. Здавалось би, ви ж самі накачували людей, посилали їх на війну, а зараз щось сталося? Як сказав Шендерович, їхній поет і письменник, але він їх точно знає, мікроби не ошибаються. Оце якраз про них. Гниди і мікроби не помиляються. Вони зрозуміли, що програють. І вони починають змінювати риторику. Давайте зараз розглянемо кожного з них, або як мінімум там топ-10, для того, щоб зрозуміти, куди рухається їхній пояс, чому вони розуміють, що тонуть. І найголовніше, що з нам з всім цим робити. Перше. Пул російських пропагандистів завжди дуже класно оплачується. І там є старожили, такі як Соловйов, Кісільов, Сіманян і інші. Але, дивіться, частина з них почала відходити назад, пропускаючи вперед маргіналів. Все так само, як в політиці. Наперед пішли маргінали Пригожин, Кадиров, а більш досвідчені корупціонери відійшли назад. Вони розуміють, що кінець скоро, запам'ятають тих, хто останній. Так само тут. Для прикладу, дивіться, Кісільов завжди кричав дуже гучно, кого треба вбити, як ядерний пепел, що зробить. Він завжди був в новинах. Завжди був в новинах. Коли останній раз, от задайте питання собі, ви чули щось про Кісільова? Погрожував Заходу, обіцяв вбити Байдена, обіцяв зірвати Китай, Японію чи Сполучені Штати з Лондоном? Ні, мовчи. Ось це якраз таки один з найкращих барометрів показників. Або його друг Соловйов. Аналогічна гнида, яка накрала гроші, купила 4 будинки в Італії, порядка на 100 мільйонів доларів. Він, правда, думав, що ніхто про це не дізнається, всі, ну, конфіскують один. Ну, максимум 2. Ну, ще 2 буде. Забрали всі 4. Україна разом з Італією зробили так, що заарештували всі 4 будинки. І він зараз в дуже глибокій депресії, не знає, як повернути ці гроші, періодично відправляє сигнали Заходу, типу, я ваш, я готовий здати Путіна, допомогти. Робиться дуже тонко, щоб завжди був шанс повернутися і щоб завжди не було підозри, що він намагається перепригнути. Для прикладу, на одному з своїх ефірів він почав говорити, спорити з експертом і затикати йому рот, що, мовляв, ядерну зброю використовувати не можна, всі вмруть. Виявляється, що справді? Так ви ж нам 20 років нею погрожуєте, а тут, коли вже прийшов час, ну давай, всі вмруть. Ні, хочеться жити. Дітям хочеться вчитися в Лондоні, дружині жити в Парижі, відпочивати всім на озері Комо. Тому насправді тут теж пішла зміна риторики. Він не сховався, як Кісільов. Соловйов триває на ефірах і веде свої вечірні шоу і сидить на радіо. Радіо, правда, більш ліберальне, більш проєвропейське. Дуже обережно намагається критикувати своїх, щоб потім це був мостик переходу А або до іншого диктатора, або Б перепригнути на захід і втікти. От всі ці криси готові кинути і побігти. Просто їх не готові прийняти. Ось це проблема. От і він робить все можливе, щоб, скажімо так, знайти нові кінці, перепригнути на інше місто. Але Кісільов розуміє, що він відійшов, а цей ще далі краде і сидить там. Але теж треба розуміти, що ніхто з них не вірить в те, що говорить. Яскравий тому доказ і Соловйов, і Кісільов, і Сіманян, і всі інші, але їхній міністр закордонних справ, який сидів на балі в американській футболці, з американським телефоном, з американським годинником, і розповідав про Велику Русь. Велика Росія для лохов, просто які в це вірять. Їм дали ФСБшну церкву, їм дали там велику історію, але самі вони в це не вірять. Ні пропагандисти, ні політики, ні їхні олігархи. Ще одна річ, про яку теж варто згадати, це Скабєєва з її чоловіком, яка постійно зривала нам засідання Пар'є, яка приїжджала туди і типу сварилася з нашими депутатами. З чоловіком заговорили, почали критикувати своїх експертів на ефірі, прямо в ефірі, що типу, а що ви починаєте говорити, що Захід поганий? Захід хороший. Сапсани російські, які з'єднують російські міста, не зможуть без Заходу їздити. Прикольно. Ми не знали. А гроші? Гроші ж не ж можуть циркулювати в Росії без Заходу. З Заходом треба дружити, виявляється. От що роблять санкції. Вони теж почали частково змінювати свою риторику. Ну і
Сіманян, яка наняла Антона Красовського, який вечорами походжував до них з чоловіком і залишався на сніданок. Тут вони його відсторонили. Він зробив дуже негативні антилюдські висловлення проти України, і Сіманян його прибрала. Правда, сама не сильно хоче лізти напередок інформаційної атаки, але її прибрали. Його і її вони відходять. Тобто серед російських посіпак пропагандистів вже почався тренд відходу. Розуміння того, що треба трошки спустити пар. Вони всі розуміють те, що Путін не вічний, що його кінець скоро буде тут, і їх камарилья піде разом з ним в могилу. Вони цього робити не хочуть, тому починають змінюватись. Їх всіх тримають на гачку, всім з одної сторони платять, з другої сторони кнутом тримають на прицілі. От. Але, тим не менше, вони вже публічно намагаються, як їжі, викручуватися. Бабаян, це теж один з ведучих на ТВЦ, менш відомий. От я, до речі, колись в нього був на ефірі, коли писав путінську пропаганду. От, то він теж почав змінювати риторику. Який ядерний удар? Ми всі умремо. Я таке саме чув Кисельова, що сталося, друзі. От, вони самі злякалися те, що вони порадили. Але вони повинні відповідати, як і в Руанді працівники радіо «Тисячі холмов», яких визнав суд в Газі винними за пропаганду, тому що там, де сіялась пропаганда радіо «Тисячі холмов», вбивства були в сотні разів більші, ніж ті, там, де це радіо не тянуло, ми з вами про це говорили. От якраз ці Бабаяни, Кисельови, Сіманяни, Скабєєви накачували людей на вбивства. Говорили, що ми не люди, що ми не держава, що нас треба вбивати, що нас треба галтувати. Так, вони за це будуть відповідати. І буде створений спецсуд, і вони там будуть судитися. Або Гага, хай вибирають, нам все рівно. До речі, про книжку я згадав. Вона тут ще стоїть. Відправилась більшість книжок. Пам'ятаєте, ми з вами в серпні про це говорили. Десь 6-7 книжок «Нова пошта» постійно пише, що вони не дійшли. Друзі, кому не дійшли, я в описі залишу свій мейл. Напишіть мені туди, будь ласка, кому не дійшли, ми повторно відправимо. Або, можливо, дані неправильно були вказані, чи ми виписали неправильно. Бо мої помічники все відправили, і тут зараз «Нова пошта» вже десь другий-третій тиждень повідомляє, що не все достану. Скажіть, будь ласка, хто хотів отримати книжку і не отримав, напишіть, ми все дошлемо. Там кілька книжок, які «Нова пошта» нам постійно нагадує. Тому, будь ласка, скажіть, і ми все-все-все вам дійшлемо. Власне, завершуючи про пропагандистів, бо ще кілька слів про Україну хочу сказати. Наша правда, українська правда, звучить в світі голосніше. Тому що свобода слова, тому що журналістика, тому що правда на нашій стороні. І вона обходить світ, а їхня брехня і до половини не доходить і назад вертається. Ну, от тому українці сьогодні навчилися перегравати путінську пропаганду. Українці навчилися говорити чесніше і голосніше, і нас хочуть чути. Ось це дуже важливий момент. Українське телебачення, українські медіа виграли машину пропаганди Росії. Українські політики, дипломати. Ми люди. Люди теж стали носіями правди. Почали розказувати, виходити на мітинги, зустрічатися, писати. Ми це зробили. От, і ми виграли їх. Вони почали мінятися, вони зникати. Але тут зараз нам закидають ліберальні наративи. Слухайте, а давайте російські ЗМІ, опозиційні, вони приїдуть до вас, будуть вас тут правду висвітлювати. Не треба, друзі. В себе висвітлюйте правду. Де ваше розслідування про Путіна, про олігархів? Де ваше розслідування про все? Жодного розслідування. Вони хочуть до нас їхати. Ми вам фронт ваш будемо показувати, свій показуєте. Негодяй. Розумієте? Проблема в тому, що вони хочуть приїхати монополізувати правду тут. А давайте конкурувати чесними медіа. Та ви себе конкурюєте. Ми построїмо стіну, і нам все рівно, що в вас там. І коли вони кажуть, що це ми погані, що ми не демократи, що ми не впускаємо їхні медіа, так ви були, у вас був доступ 8 років. Що ви показали? Що ми не праві, що ми негодяї, що ми тут, значить, вбивці, наркомани і все решта. Нам таке не підходить, тому вам сюди зайсь. Показуйте в себе, покажіть корупційні скандали Путіна, покажіть, хто вбиває, покажіть, де гроші лежать, покажіть, де Кабаєва, покажіть, де решта. Чого ви про це мовчите? Ви хочете нас показувати, які ми погані, які ми... Знімаю питання. От, тому тут теж треба з ними дуже обережитися, так само, як і російська опозиція. Вони готові критикувати нас, але про Крим давайте поговоримо окремо. Не надо. Наша задача буде перемога на полі бою, повернення всіх територій і демонтаж їхньої путінської системи. І Лукашенка, до речі, теж, який постійно погрожує атакою з Білорусі. Дивіться, пропагандисти почали мінятися. Вони хочуть або на захід, або перепригнути до нового диктатора, але вони точно розуміють, що кінець скоро.
Якщо говорити про Радянський Союз, то це вже там 90-й і 91-й рік. І вони розуміють, що треба змінюватися. І це дуже класний барометр. Я коли вперше побачив, що російські пропагандисти починають змінювати риторику, я дуже зрадів. Ми зрозуміли раніше, що ми виграємо, але зараз вже і вони зрозуміли, що ми виграємо. І це сильно. Це дуже-дуже сильно. Мінцифри запустила сьогодні флешмоб «Мобілізація української музики». Друзі, хто ще підписаний на російські YouTube-канали, музичні канали, на росіян в Інстаграмі, хто підписаний на Spotify і Apple Music, відпишіться, ви платите гроші в Росію. Ну, цього точно не треба. Хлопці вмирають на фронті не для того, щоб ми сьогодні відправляли гроші в Росію російським співакам. Кіркоровим, їхнім реперам і всім іншим цим дудям. Розумієте, цього ми не повинні робити. І друге, теж, я думаю, ви це зробили, але теж хочу нагадати. Додатки, які є в ваших телефонах російські, Яндекс.Гроші, Ківі, там ще якісь, ВКонтакті, видаліть це все. Це зло. Це зло, яке в вашому телефоні. А, воно відправляє ваші дані туди. Воно може слухати ці програми, можуть слухати, вони мають доступ до аудіо. От, і вони якраз таки є носіями непотрібного для нас контенту, що надзвичайно важливо. Ми деколонізуємось, це надзвичайно важливо і круто. І це повинно буде відбуватися і в наших головах, і на наших вулицях. До речі, в Одесі зносять пам'ятник Катерині. Ще крутий кейс, яким з вами не міг не поділитися. Зносять, Жадан приїхав в Житомир, зробив фотку з Пушкіним. І Пушкіна зняли. Жадан поїхав в Дніпропетровськ, теж зробив фотку з Пушкіним. Ждемо, що буде в Дніпрі з Пушкіним. Крута ініціатива Жадана. І ще похвалюсь одну штуку. Ми зробили в місті Бородянка, який ми допомагаємо трошки по відбудові мерії міста і активістам. Зараз плюс одне місто побратим в Латвії. Зараз розмовляємо ще з кількома дуже крутими країнами, які теж допоможуть з містами побратими, щоб міста могли один одному допомагати. Найефективніше, це я політолог кажу, найефективніша допомога – це коли рівні рівним допомагають. Зрозуміло, ті багатші, але по розмірах ми однакові, плюс-мінус, ми підбирали міста, тому вони зможуть направляти дуже точкову, але правильну, співзмірну допомогу, що буде дуже ефективно. Ну і зараз теж ресурси пішли, зараз Віталій Безгін, депутат Верховної Ради, говорить про плюс 15 мільйонів. Ну от на відбудову це так, окремі будинки, це мінімум плюс 15 по окремих інституційних фондах із Європи. Ну от я думаю, що ми зможемо запустити ще кілька таких фінансових хвиль, провели зараз кілька зустрічей з послами, я думаю, це ми робили літом, всю осінь. Латвія, Литва, Польща, Голландія, Британія – це якраз таки ті дипломатичні установи, які дуже допомагають зараз Бородянці і багатьом іншим українським містам, не тільки на Бородянці. Але ми хочемо показати суть і смисл того, що відбудова може бути різною, в тому числі неспівзмірною, ті ресурси, які є, і ті, які можна залучити, і це треба робити. Ну і найприкольніше, у нас там приїхав Бенксі, намалював картину, після цього отримує ввечері повідомлення від одного з інвестиційних теж інституційних європейських банків, які погодили на тендери 1 мільйон 600 тисяч євро теж на Бородянку, щоб вони відбулося. Тобто мистецтво теж допомагає. В будь-якому випадку про Бородянку я ще буду вам інформувати. Про пропаганду ми з вами поговорили, але в мене до вас є одне питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого найбільше ви ненавидите з російських пропагандистів, кого вважаєте якраз таки найбільшим злом на російському телебаченні. Напишіть в коментарях. І другий коментар, напишіть, будь ласка, напишіть їх два, кого ви найбільше любите на українському телебаченні із журналістів, із політологів, із ведучих, чи в Ютуба, українського Ютуба, він теж зараз дуже сильно розвивається, тому напишіть, будь ласка, друзі, безпеки вам і вашим родинам. До зустрічі.